це відчайдушна спроба привернути до себе увагу президента. Підприємці вже у відчаї від того, що коять чиновники з Фонду державного майна України. Душат, не дають працювати, осуществляються безпрецедентні наїзди і отжим поміщення, а також обратилось більше 15 общественних організацій на президента, на Володимира Олександровича, для того, щоб він лично обратив на эту, внимание на эту ситуацию, потому что ну, такого беспредела ну, давно ніхто не видел. Мова йде про їдальню у тому самому фонді держмайна, яку в офіційно орендованому приміщенні ще 14 років тому відкрила Алла Петрівна. Попри діючу угоду, жінку хочуть просто вигнати. Спочатку мене затероризували перевірками. Після перевірок мене обвинили в тому, що у мене не столове, а кафе. І якоби в акті многочисленне нарушення, яких по факту немає. В акті справді єдина претензія, що вразила всю країну, мовляв, всередині надто красиво, як для їдальні. Більше схоже на кафе. Але після скандального конфузу можновладці вже заговорили про численні порушення. Тільки де ж вони? Сказати ніхто не може. Обмовилися, що в їдальні ніби торгують спиртним. То чому їхня перевірка цього не зафіксувала? Документ, на підставі чого ви сказали, що торгуються спиртним? Я вже вам відповім. Зараз. Цей документ буде надано. По алкоголю це просто, скажімо так, широка інформація, широкий загал каже, що в цьому приміщенні проводяться помінки регулярно, і на помінках регулярно є ну, алкоголь. То це виходить чутки? Зате ЗМІ, які на всю країну розказали правду про цю ганебну історію, в держоргані назвали псевдожурналістами. Щоправда, особисто чиновники виправдовуються. Знов не те мали на увазі. Ми бачили якісь пости в Фейсбуці, якісь Ютубі і так далі. І я думаю, що люди, які це писали і які перекручували факти, це дійсно люди, які робили, як то кажуть, фейк-ньюс в епоху постправди. От. І ну, це звернення саме для них. Не зовсім усе гладко із історією про занижену оренду. Це навіть не смішно, бо ціну, виявляється, виставляє сам фонд держмайна. І кожні 3 роки її підвищує. Які питання можуть бути до мене, як орендатору, якщо цінову політику формує фонд госімущества? Більше того, у нас немає задовженості ні по оренді, ні по комунальним услугам. Ми не звинувачуємо в цьому підприємця. Можливо, в цьому були задіяні співробітники фонду, які раніше працювали. Але ми вивчаємо питання зараз комплексно. Якщо буде встановлено, що фонд помилився, фонд свою помилку визнає. Ось так запрошують в Україну інвесторів. Обурена підприємниця зараз саме чекає на відповіді з Генпрокуратури, Антикорупційного бюро та Державного бюро розслідувань. Терпіти зухвалі атаки чиновників, каже жінка, вже немає сил. Ми би хотіли обратитися, як малий бізнес, президенту. Ми віримо в те, що ви робите, змінення в нашій країні. Ми живемо в цій країні і хочемо жити в цій країні, і хочемо працювати в цій країні.